Близько півсотні питань розглянули депутати на черговій сесії міської ради. А почалась вона із привітань з нещодавнім днем народження, які прозвучали на адресу Галини Стукало. Віднедавна ця жінка стала головою управління Бердичівської фабрики одягу. Далі народні обранці одне за одним прийняли винесені на порядок денний питання. Стосувались вони затвердження низки програм, внесення змін до попередніх рішень міської ради тощо. Зокрема, на сесії остаточно вирішили долю двох збиткових комунальних аптек номер 122 та 179. Їхню діяльність припинять шляхом ліквідації. Додаткові роз'яснення знадобились у питанні про надання згоди на прийняття двох житлових будинків по вулиці Мучній 2 та провулку Заводському 3 до комунальної власності міста. Поки що вони знаходяться на балансі комбінату хлібопродуктів, який перебуває у процесі ліквідації, повідомив заступник міського голови. Вони знаходяться в районі Корнілівки. Технічний стан їх далекий від ідеального, а взагалі будинок Мучній 2 знаходиться на нашу точку зору і на точку зору комісії, які неодноразово виїжджали, і депутати міської ради там були, вони знаходяться в аварійному стані. В той же час господарським судом розглядається справа про те, щоб зобов'язати нас прийняти в комунальну власність ці будинки, а в подальшому вже вирішувати долю, тобто чи вкладати кошти, чи людей переселяти і так далі. Тому ми пропонуємо зробити технічний висновок про технічний стан будинку та його можливості подальшої експлуатації. А поки дане питання зняли з розгляду. Натомість до порядку денного було додано питання про внесення змін до статуту КП «Бердичів Теплоенерго». Ці зміни розширять спектр послуг, які надаватиме підприємство. Зокрема, пропонується доповнити пункт 2.2 стаття 2 статуту їхнього такими підпунктами. Значить, дозволити проводити слідчі операції, збирання, оброблення, видалення відходів, відновлення матеріалу, збір та вивіз твердих побутових відходів тощо. І другий підпункт – обслуговування будинків і територій, обслуговування будинків, надприбудинкових систем опалення, водопостачання та водовідведення, перебирання прибудинкових територій, очищення вулиць та від снігу тощо. Значить, внесення запропонованих змін дозволить покращити і стан підприємства, а також створити певну конкуренцію на цьому ринку послуг. Тепломережа на сьогоднішній день, в принципі, має бажання зайнятися також і організацією збору вивезення сміття, також обслуговування будинків, а також і тими функціями, які сьогодні виконує ЖЕК. Мова йде про те, що тепломережа все одно обслуговує і ліквідовує ті аварії, які виникають на тепло. На магістралях, а в тому числі і внутрі будинків. Є така пропозиція, є таке звернення теплоенерго. Серед іншого, народні обранці затвердили результати нещодавнього розіграшу будівельних номерів та надали дозволи на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок для будівництва жилих будинків у мікрорайоні Елінгу. А ще затвердили і назви 9 вулиць нової забудови, які на розіграші обрали самі бердичівляни.